смерть близької людини – це один з найбільш болісних і складних досвідів, який може пережити людина. Втрата викликає сильні емоції, такі як сум, гнів, вина, розпач або страх. Кожна людина переживає смерть по-своєму і має свій темп і способи справлятися з горем. У цьому відео ми поговоримо про те, як пережити смерть близької людини і підтримати своє ментальне здоров'я. Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що горе – це нормальна і природна реакція на втрату. Горе не є слабкістю або хворобою, а способом адаптуватися до нової реальності без близької людини. Горе не має фіксованого терміну або стандартних стадій. Кожна людина проходить свій унікальний процес згорювання, який може змінюватися в залежності від обставин, особистості, попереднього досвіду і підтримки оточення. Друге, що потрібно знати, це те, що горе не можна уникнути або приховати. Намагання позбутися або заглушити свої почуття може призвести до більшого стресу, депресії, анксіозності або проблем з фізичним здоров'ям. Найкращий спосіб справлятися з горем – це дозволити собі відчувати і виражати свої емоції. Це допоможе вам пройти через біль і поступово прийняти втрату. Третє, що потрібно робити – це шукати підтримку і допомогу. Ви не одинокі у своєму горю. Є люди, яким ви можете довіритися і які зможуть вас вислухати, порадити або просто бути поруч. Це можуть бути родичі, друзі, колеги, психологи, групи підтримки або онлайн-ресурси. Не соромтеся просити допомоги, коли вам вона потрібна. Ви не обтяжуєте або нав'язуєтеся іншим. Ви просто дбаєте про свій добробут. Четверте, що потрібно пам'ятати, це те, що горе не означає забуття або відмову від життя. Ви можете зберегти пам'ять про близьку людину і продовжувати жити повноцінно. Ви можете знайти способи вшанувати і віддати шану близькій людині, наприклад, розповідаючи про неї іншим, зберігаючи її речі або фотографії, створюючи символічні ритуали або долучаючись до благодійних проєктів. Ви також можете знайти новий сенс і ціль у своєму житті, розвиваючи свої інтереси, таланти, хобі або кар'єру. Ви можете встановлювати нові цілі і плани на майбутнє. Важливо не винуватити себе або інших за смерть близької людини. Ви не могли нічого змінити або запобігти. Винна – це смерть, а не ви. Пережити смерть близької людини – це великий виклик для ментального здоров'я. Але це не кінець світу. Ви можете пройти через цей процес з гідністю і силою. Ви можете знайти підтримку і допомогу в інших людях, які розуміють вас і поважають ваші почуття. Ви можете зберегти пам'ять про близьку людину і вшанувати її життя. Ви можете знайти новий сенс і ціль у своєму житті. Ви можете дбати про своє фізичне і ментальне здоров'я, роблячи те, що вам подобається і що вам корисно. Ви можете пережити смерть близької людини і вийти з цього досвіду мудрішими, сильнішими і щасливішими. Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно було корисним для вас. Якщо у вас є питання або коментарі, залиште їх під цим відео. Я буду радий почути вашу думку. Якщо вам сподобався цей канал, підпишіться на нього і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео про ментальне здоров'я. Бажаю вам мирного дня і гарного настрою. Побачимося незабаром!